Васіфо break the wall. Це реп, який Росія представить на Євробаченні цього року. Але не всім така музика тішить слух. It was very hard to... було складно зрозуміти, чому хтось може так сильно тебе ненавидіти. Hate you so much. Маніжа Сангін співатиме пісню Російська жінка, яку у самій Росії дуже сильно розкритикували это за пісня кому нужна така пісня исполнительницу маніжу русской женщины, назвати язик не поварачується. Декому не подобається ліберальний меседж сильної жінки, а дехто вважає, що справжня російська жінка не має права так виглядати чи поводитися? Мы гіриндиздми з дитинства чули поради. Треба бути такою, треба бути сякою. Носи спідницю, ні довшу чи коротшу. Ці стереотипи згубно впливають на наше життя, і я втомилася від них. Маніжа народилася у Таджикистані, у Центральній Азії, і те, що співачка не етнічна росіянка, зробило її ще більшою мішенью для цькування. одна мати двох дітей написала мені. Молиться, щоб мій літак розбився дорогою до Євробачення. Також я отримую погрози. Якщо співатиму про те, якими мають бути російські жінки, то більше мені не жити. чи були у вас через це думки досить всього цього? Я краще відмовлюся від конкурсу. I'm, I'm a I'm, I'm... я звичайна людина. У мене є почуття. Тому, звісно, я про це думала. але зараз у мене є чимало підтримки. не лише від преси, від медіа, але й від звичайних людей, таких як я. Тому я сильніша і кажу: вийду на сцену і відпрацюю свій номер. Ну а щодо пісні про російську жінку. Що ж, я британський чоловік, фанат Євробачення, і мені вона подобається.